Генеральний прокурор Ірина Венедіктова підписала підозру у держзраді куму Путіна, голові політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктору Медведчуку та нардепу ОПЗЖ Тарасу Козаку. Інформую суспільство про те, що сьогодні я поставила свій підпис на повідомленнях про підозру двом народним депутатам українського парламенту. Ми з колегами із правоохоронних органів провели масу слідчих дій, отримали багато експертних висновків. У ході досудового розслідування допитали цінних свідків. Робота велася ефективно. Ми робили все можливе, щоб інформація залишалася у вакуумі. За результатами вивчення зібраних матеріалів справи я дійшла висновку про необхідність взяти на себе відповідальність, повідомити цим парламентарям про підозру. Вважаю, що слідство і прокурори на сьогодні отримали достатньо підстав для зміни їх статусу із свідків, повідомила Ірина Венедіктова. Віктор Медведчук, якому сьогодні оголосили підозру за трьома епізодами, включаючи державну зраду, перебуває в Україні. А Тарас Козак поїхав на відпочинок до Росії і не планує повертатися в Україну. СБУ займається встановленням їхнього точного місцезнаходження, заявив під час брифінгу голова СБУ Іван Баканов у вівторок, 11 травня.